Не, их можно поменять, но не советую. По грошам попадати гарно. І так повільно закриєш, добре? Ну, не швидко, а так, щоб я ручкою. Все, ця рамочка рішає. В дешевших моделях вони не робили цю шторку. І виходить, за счет того, що розсікати під углом, воно викидало сюди. Котиня, давай закривай, бо так, молодець. Все, закривай. Супер. Може зменшити тягу? Да. Тільки не до... Все повністю я перекрив. Ти Бачите? повністю перекрив. Тепер іди, я сама відкрию. Так, димар я знімаю обов'язково. Камін супер, взагалі. Ніякі, от якщо чесно, ніякі кратки не зрівняються. От чесно, 100%. Є схожі моделі, але